Поділилися радістю і святом з сусідами. В київському передмісті селі Чайки відсвяткували завершення священного місяця Рамадан. На честь Ураза Байрам кримські татари та мусульмани інших національностей зготували близько 200 порцій плову. Кожен охочий зміг поласувати святковим обідом, отримати в подарунок книжки про іслам та дізнатися більше про релігію та традиції. Організатори акції кажуть, хотіли розділити свято з сусідами, адже іслам шанує добросусідські відносини. Мы видим активность, люди собираются, потихоньку все друг другу передают. Плов только с костра, вот приехали. Тут причем братья вообще участвуют в проекте братья разных национальностей. Вот у нас на раздаче брат сомалиец, у нас тут тоже местный житель, можно сказать. Так дальше брат узбек есть. Там братья украинцы, арабы, вот крымские татары. В общем, у нас такой интернационал. Це ж не акція, це ж свято сьогодні. Звісно. Обов'язково. Обов'язково. Кожне Дякуємо. свято ми хочемо розділити з друзями, правильно? Українська Дякую. громада дуже багата. І нам треба зберігати традиції. І татарські, і єврейські, і українські, і російські. Всі, що є у нас, хто проживає в Україні.